Воєнний стан в Україні вчергове продовжено на 90 днів. Він передбачає, зокрема, обмеження щодо виїзду чоловіків призовного віку. Сьогодні на Visit Ukraine ми розкажемо про всі легальні способи перетину державного кордону для чоловіків під час війни. Якщо ви юнак до 18 років або чоловік за 60, то можете вільно виїздити за межі країни. Це стосується і тих, хто офіційно постійно проживає за кордоном і має відповідні документи. Зверніть увагу, що довгострокові та робочі візи іноземних країн не підтверджують постійне проживання в них та не мають дозволу на виїзд. Але існують цілі категорії чоловіків призовного віку, які мають право на перетин кордону під час війни. Умовно поділили їх на 3 групи. Перша – родинні зв'язки. Можуть виїхати з країни чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років або мають на утриманні 3 чи більше неповнолітніх дітей. Також, якщо виховують неповнолітніх дітей з інвалідністю або повнолітніх з інвалідністю 1 чи 2 групи. Таке ж право мають опікуни чи усиновлювачі неповнолітніх дітей-сиріт. Інші сімейні обставини для виїзду – це постійний догляд родича або якщо один з батьків чи дружина є особою з інвалідністю 1 або 2 групи. Також перетинати кордон можуть чоловіки, близькі родичі яких загинули або зникли безвісті під час проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Друга група – за станом здоров'я. Дозволено виїзд чоловікам, які зняті з військового обліку або які тимчасово непридатні до служби за станом здоров'я за рішенням військово-лікарської комісії. Чоловіки з будь-якою групою інвалідності можуть перетинати кордон на виїзд з України необмежену кількість разів. Для цього потрібен документ, що підтверджує відповідний статус. Військовослужбовцям дозволено виїжджати до іноземних закладів охорони здоров'я для лікування травм, отриманих на війні. Третя група – робота та інша діяльність. Перетинають кордон у воєнний час і задля виконання робочих обов'язків представники певних професій. Це доступно морякам, які є членами екіпажів морських та річкових суден і мають відповідні документи про працевлаштування на момент перетину кордону. Водії-волонтери, що перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу або вантажі для ЗСУ, також мають право на виїзд. Стосується це і водіїв транспортних засобів, що здійснюють міжнародні перевезення вантажів та пасажирів. Дозволено залишати країну представникам підприємств залізничного транспорту та авіаційному персоналу, який прямує для роботи за кордоном або для тренажерної підготовки. Політики, депутати, судді та ще низка посадовців можуть виїхати з країни, маючи службове відрядження. Також для лікування або догляду за неповнолітніми дітьми. На відпочинок поки не можна. Для перетину кордону науковим та науково-педагогічним працівникам треба мати при собі документи про мету поїздки та запис про відстрочку від призову. А діячі культури можуть їхати за межі країни, аби представляти Україну на міжнародній арені або задля благодійного збору коштів. Така ж можливість є у спортсменів, якщо вони включені до складу національних збірних команд України. Разом з ними можуть поїхати тренери та інші спеціалісти, що забезпечують їхню підготовку. Підіб'ємо підсумки. Виїхати за кордон під час війни можуть чоловіки непризовного віку та постійні жителі інших країн. Також на це впливають родинні зв'язки, виховання неповнолітніх дітей, діти з інвалідністю, опікунство, догляд за родичами з інвалідністю, втрата близьких під час АТО або ООС, непридатність до служби, інвалідність або лікування за межами країни, якщо ви військовий, теж дозволяють виїзд. За професією можуть поїхати моряки, водії, залізничники, авіаційний персонал, спортсмени, політики, діячі культури та науковці. Тепер ви знаєте про категорії громадян-чоловіків, які можуть перетинати кордон під час війни. Посилання на більш детальні корисні матеріали шукайте в описі під цим відео. Сподіваємось, було інформативно. Якщо так, поставте вподобайку та підпишіться на Visit Ukraine, аби не пропустити інші цікаві теми.